Статистика поширення коронавірусу на Закарпатті знову зростає. І така ситуація змушує реагувати ще швидше. Наразі нагальним питанням є робота шкіл і початок нового навчального року. Хочу відмітити, що зараз, коли є період епідемічного такого стабільності по захворюваності, самоефективніше і самобезпечніше зробити щеплення від COVID-19. Оскільки, якщо ми дивимося в розрізі території, то за останні 14 днів тільки в місті Чопі ми не виявили випадку COVID-19. Тобто ми розуміємо, що випадки вже почали реєструватися, це по-перше. Ми маємо підтвердження циркуляції штаму Дельта в Закарпатській області, це по-друге. Я нагадую, що якщо ми до 1 вересня опинимось в жовтій зоні небезпеки, то ті школи, де менше 20% персоналу будуть мати сертифікат вакцинації, ці школи відкритися не зможуть. Голова ОДА сьогодні інспектував ситуацію із щеплювальною кампанією у Мукачівському районі. Зокрема, відвідав пункт щеплення, який знаходиться у Мукачівській РДА. По-перше, хотів би відмітити ті громади, де ситуація краща. По-перше, це не Ліпінська громада. Тут відсоток невакцинованих освітян становить тільки 35. Також Івановецька і Кольчинська громади, там більше половини освітян вакциновано. Серед громад, які у питаннях вакцинації пасуть задніх, опинилися Жденіївська та Свалявська громади. В інших громадах також дуже негарний показник щодо цього. Наприклад, Воловецький 77% не вакциновано і так далі. Що це означає? Це означає, що існує реальна загроза зриву початку освітнього процесу. Наразі у нашому краї одна із найкраще налагоджених систем пунктів щеплень. І тому громадян закликають бути свідомими і зробити усе для того, аби зустріти штам Дельта вже провакцинованими, що у свою чергу полегшить перебіг недуги у разі зараження. Зараз кожен закарпатець має прийняти для себе рішення, свідоме рішення і прийти в центри вакцинації населення, котрі працюють кожного дня з 10 до 3, вихідні з 9 до 4. Прийти і зробити щеплення, оскільки в нас не так багато залишилося часу, щоб зробити це безпечно.